На все високі ціни. Абсолютно. 4315. Хай буде так. Центральний базар Кропивницького. Переселенці з Херсону купують стару картоплю по 13 гривень за кіло. А молоду не купляєте? Ні. Чому? Дорого зараз. Яку ціну? Та де 70 воно видно, де 80. Подружжя залишає гроші на фрукти для дитини. Черешня 200 гривень і 50 гривень абрикос. В Херсоні такий би пакетик був. Можна було б безкоштовно вдома. Перші херсонські овочі та фрукти уже б красувалися на прилавках. І ціни б не так лізли вгору. Однак через окупацію це неможливо. Асортимент менший. Товар із Закарпаття і центру України. Вартість зросла на 30-40%. Капуста в нас перша. По 85 гривень за кіло. Далі йдуть помідори уманські. Від 150 гривень. І до 125. Огірок так само уманський 75, а другий 95. Клубніка черкаська 150 гривень. Ціни не падають ще через подорожчання пального. Капуста в нас должна бути вже гривень 30. А тримається без. Так, тому що це Закарпаття. Це дорога. Ну, наразі картопля практично вся йде за кордону. Дуже великі проблеми з топливом. Десь паливо, логістика дуже багато з'їдає. Аби хоч трохи зекономити, люди їдуть на гуртовий ринок. Ми дорі купили. Яку ціну? По 100 гривень за кілограм. Ціни страшні. Може це війна, то такі ціни. Або в супермаркети. Там овочі не такі гарні, але більш доступні. Наприклад, кабачки я купувала там за 52, тут 75 гривень. Підприємці обіцяють, вартість городини в Кропивницькому трохи знизиться за кілька тижнів, але торішніх цін не буде. Пізніше піде вже місцеві виробники. Все одно не той об'єм буде продукції. У Кіровоградській облдержадміністрації сподіваються, овочевого дефіциту в регіоні не виникне, адже понад 70 тисяч гектарів в області засіяли в рамках проєкту «Сади перемоги». Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN.